Живай. Нам тоже не знаю. Ты знаешь? Я не знаю. Тебе что же он типа? Когда до тебя кто-то руку поднимает, пиля тебе все просто. Обезьянка. Чуешь? Это лучше. Петтор. Оули. Так, ну давай займаем топ-3 разом. Да, да. Ну хоча б топ-2, щоб ти було б друге місце, не так. А далі вже йдемося пізди між собою. Да, да. Там же хто буде першим місце, то й буде. Але ти мені піддати можеш. А? Бо я молодший за тебе. Не похер. Ти піз. Уінслав. И первым привет передает Кирилл Колобок. Он передает привет всему СМИ штату Уинс. Да. А я не. Следующий был Макс Пабло. Он передает привет штату, а особо привет Кириллу Пэтпол. Усю Пэтпол. Тут задумать мне в типа номер 777. Пардон? Бэдвин Курс. Кто? Номер 777. Ну все, let's go. Ля-ля-ля. Віче молодоя рита. Давай будь на що три, я потім пригну. А я вже випригну. Ми три рази? Сука, я ті баги арі. Без забу. Напевно. Я випригну. Все, я їбав ту ігру кончену в рот. Без забу. А. Тупа залупа, блін. Все, я.